Щороку мільйони туристів їдуть на Закарпаття за новими емоціями. Хтось шукає тут умиротворення та спокою, хтось навпаки їде сюди у пошуках адреналіну. Однак водоспад Шипіт – улюблена локація як серед одних, так і серед інших. Серед великої кількості водоспадів саме цей найбільше прославився серед туристів. Гості краю розповідають, про водоспад Шипіт чули багато розповідей та легенд. Однак до цього моменту милувалися його красою тільки на фото. Коли випала нагода приїхати на Закарпаття, одразу ж вирушили сюди, щоб на власні очі побачити справжнє диво природи. Він красивий. І на нього хорошо дивитися, бо що він приносить щастя, то що ти сюди приїхав. Ти раді нього, як будто сюди їхав. Що наші друзі були тут, то нам посоветували, то ми так і приїхали. По-перше, ліс, то дуже завжди корисно. Свіже повітря, гори. Подивитися на одне із семи чудес України приїхали і школярі зі Львівщини. Діти кажуть, об'їздили разом з класним керівником майже пів України. Однак нагода потрапити на Шипіт випала тільки зараз. Нам гід розказує про місце, і ми його оглядаємо. Екскурсовод. Так, екскурсовод. Ми його оглядаємо і потім на згадку купуємо сувеніри. Ми є дружний клас, і ми сюди разом. Восьмий клас. Тому що то перлина нашого краю карпатського. Як не знати їм про найкращі містини наших Карпат? Ну, я тут вже не перший раз особисто. Діти перший раз. Шипіт можна відвідати у будь-яку пору року. Кожна із них по-своєму розкриває красу водоспаду. Знаходиться гідрологічне диво в підніжжі гори Гемба. Справжній скарб ретельно захований від людського ока серед густих лісів та стрімких скель. І тільки голосний гул води виказує його розташування. Я сьогодні вдруге, то мені вже не такі дуже враження, але перший раз дуже великі враження, дуже гарно. Сила води завжди заворожувала, тому і досі одним із найпопулярніших туристичних маршрутів є відвідини водоспадів. 14-метровий Шипіт – одна з головних родзинок Міжгірщини. Прийнято вважати, що назва походить від слова «шепіт», тому що навіть здалеку чути відголос спадаючої води, який нагадує шепотіння.